Я буду чесний, мені приємна наша розмова, наша зустріч. Я радий бачити колег президентів, прем'єрів, дипломатів, студентів. To be honest, I'm happy to be here today with you and see a lot of colleagues, a lot of ex-presidents, a lot of prime minister, also a lot of students here that gather here tonight. Я почну з культури. Гадаю, що без української культури світ був би не такий цікавий і не такий глибокий. I will start from the culture. I will say that without the Ukrainian culture, the world will not be perhaps that diverse and interesting. Переконаний, без українського Шевченка, без українського Гоголя, без Достоєвського, Чайковського походженням з України, Репіна, Ахматової, Айвазовського, Куінджі, ми багато чого втратили. I think we lost a lot. There was a lot of famous artists which was descendants from Ukraine, Чайковський, Репін, Шевченко. Репін, Ахматова, Айвазовський, Достоєвський, Куінджі. Ukraine descendants or had some affection with Ukraine. Це люди українці або походження з України. These are Ukrainians or people who were descendants of Ukraine. Без українського Щедрика, я думаю, що Різдво християнське було б не таким веселим. Considers that without the Ukrainian Christmas carol Щедрик, the Christmas will not be that fun. Без тріпільської культури, якій 7,5 тисяч років, ми б не були такі глибокі. It wouldn't be though deep without the triple courage culture, which has about 7,500 years old. Якось у 1942 році міністр фінансів Британії прийшов до Уінстона Черчилля і запропонував йому скоротити видатки на культуру і направити їх на війну. In 1942 the Minister of Finance came to Churchill and asked him to decrease the expense, to cut the expenditures for the culture and instead to basically increase the expenditure for the war efforts. Прем'єр сказав: "Цього не варто робити". The Prime Minister said this should not be done. Ради чого ми ведемо війну, як не заради нашої культури? What we are fighting for is not for our culture. Тому хочу стверджувати, що політика культури – це сама силова політика. So I want to say that the culture policy is the most powerful policy. Політика культури – це суть нашої ідентичності. The culture policy is the essence of our existence. Власне кажучи, це суть нашого ми. To say that this is the essence of ourselves. Все є культура або її брак. Everything is the culture of a lack of it. Нашу розмову я хотів би розпочати з того запитання, яке я задавав на першій половині нашої дискусії вранці. I would like to start our conversation from a question which I asked at the first half of our discussion in the morning today. Що відбувається на сході Європи? What is happening in the east of Ukraine? У мене складається враження, що ми живемо приблизно в 1938 році. I have the impression that we are living in 1938. Міняється тільки географія політичних жертв і імена агресорів. Only the geographic of political victims is being changed and the names of the aggressors. Замість Судет, Австрії, Чехії і так далі, сьогодні Нагірний Карабах, Південна Осетія, Абхазія, Крим, Придністров'я, Донбас. Знаєте, аж хочеться далі сказати, а хто слідуючий? Instead of the Sudets, Austria, like it was 1933, have right now Donbass, Pridnestrovia, Karabakh, and other regions which are affected. And the question that I rise, who is next? Замість окупанта Гітлера у нас на сході Європи окупантом стала путінська Росія.
Instead of the Hitler, there used to be 19. In the previous century, we have the Putin Russia, who's the occupant right now. Часто в Європі стверджують, та це внутрінаціональні конфлікти. A lot of people in Europe say that this is internal conflicts. Це локальні конфлікти. This is local conflicts. І ми потихеньку приходимо в реалію, яка стверджує, що на сході Європи сформувався усталений пояс нестабільності. And we come to the reality when the east of the Europe is the point of instability. З кожним роком площа демократії в Європі все менше і менше. З кожним роком площа анексованих територій, окупованих територій стає все більшою і більшою. Every year the surface of democracy is shrinking while the surface of occupied territories is being increased. Подумайте, будь ласка, за останні 2 роки в Східній Європі появилося 2 мільйона біженців. Let's think about for the last 2 years in the Eastern Europe, we have about 2 million refugees. Такого в Європі не було з 1945 року. We haven't had this since 1945. За 2.5 останні роки на сході Європі вбито 12 тисяч чоловік. For the past 2.5 years, almost 12,000 men were killed in the east of Ukraine. Це скільки приблизно як за 10 років афганської війни? This is approximately like in 10 years of Afghan war. У нас більше 100 тисяч поранених і покалічених. We have more than 100,000 wounded and injured people. На сході України сконцентровано військ, я вже сьогодні це говорив, бронетанкових, наприклад, більші, ніж війська Німеччини. For instance, for in the east of Ukraine we have a bigger concentration of the armed forces, for instance, the heavy infantry, than in general in whole Europe, taken in Germany. У нас сотні заручників. We have hundreds of hostages. Сотні політв'язнів. Hundreds of political prisoners. Десятки знищених журналістів. Dozens of journalists which perished. Це відбувається сьогодні. And it's happening today. Закритий меджліс, єдиний публічний орган кримсько-татарського народу. The only public body of the Korean Tatar nation, Majlis, is closed, ceased to exist. Як ми вранці говорили, дипломатичний формат не працює. As I spoke in the morning, the diplomacy is not working. З 10 пунктів плану врегулювання за 2.5 роки не запущен в дію жоден. Out of 10 points from the negotiation agenda, none of them were implemented so far. Навіть санкції, якщо ми говоримо про економічний блок, у нас кожні 6 місяців багатьма європейськими лідерами ставляться під знак запитання. Even we are talking about the economic block, about the sections, every half year, it's being in question, should it prolong them or not. Скажу більше. I'll tell more. У 1994 році in 1994, Україна в односторонньому, добровольному порядку відмовляється від третього у світі ядерного потенціалу. Ukraine voluntarily has given up its nuclear potential. Ядерний потенціал України був більше, ніж потенціал ядерний Британії, Франції і Китаю разом узятих. The nuclear potential of Ukraine has been bigger than the nuclear potential of UK, China and France altogether. Що ми отримали взамін? What we have had in return? Гарантії ядерного клубу. The guarantees of the nuclear club. Письмові гарантії Сполучених Штатів, Росії, Китаю, Британії, Франції відносно нашої територіальної цілісності і політичної незалежності. We were granted the guarantees about the territorial integrity and the political sovereignty of the state from the major country leaders. 3 роки назад ми втратили територіальну цілісність. 3 years ago we lost our territorial integrity. Ми втратили політичний суверенітет. We lost the political sovereignty. Можна задати запитання? Can I ask a question? Де гаранти? Where are the guarantees? Чому жоден гарант не сидить у форматі перемовин і врегулювання цього військового конфлікту? Why none of the people who gave the guarantees are sitting in the negotiation table? Чому крісло агресора пусте? Why the seats where the aggressor should be sitting is empty?
Адже ви пам'ятаєте, що перше правило дипломатії, а формат врегулювання повинен відповідати формату конфлікту. As you do remember, the first rule of democracy, the format of negotiation, the format of negotiation should be. Формат врегулювання повинен дорівнювати формату конфлікту, адекватний бути. Yeah, there should be some countermeasures to regulate the conflict. Насправді ми ведемо переговори з ніяким Захарченко. For instance, we're talking with some man called Захарченко. Це шоумен. Це людина, в якої Жигулів першої моделі не було навіть. Which is the person of a non-origin. Excuse me? You can translate it even. Okay. Well, he haven't had the Russian car Zhiguli in the first complectation even. Сьогодні в нього 600 танків. Now he has 600 tanks. Де вони беруться? Where do they take them from? Путін говорить в супермаркеті. Putin said in supermarkets. У Європі знову є вибір. Такий, як був у 1938 році. Europe has again the chance it had had in 1938. Пригадуйте, що тоді сказав Уінстон Черчилль Чемберлену. Do you remember what Winston Churchill has said to Chamberlain? Він сказав: "Пане прем'єр, he said, Mr. Prime Minister, у вас був вибір. You had a choice. Обрати або війну, або безчестя. To select war or disgrace. Ви обрали безчестя. You have selected disgrace. І отримаєте війну. You will got war. Як поступити нам сьогодні? What should we do today? Можна закрити очі і сказати: "Ви знаєте, це не той світ, в якому я живу." We can close our eyes and pretend it's not the world we're living in. Я б радив би нашій чесній інтелектуальній аудиторії почати з самого простого. I would advise to our auditory to start, to our audience to start from really simple things. Дати правильне, чесне визначення дефініції. Що в нас болить? Що в нас відбувається на Сході? Just give the right definition what is happening in the East. Аристотель казав, правильна дефініція – це перший крок до істини. Aristotle said that the right definition is the right way to solve things. Тому істина така. На Сході Європи є 6 конфліктів. So the truth is that there is 6 conflicts in the East of Europe. Жоден із них дипломатично не врегульований. None of them are diplomatically arranged. На Сході йде війна. There is a war going on in the East. На європейському континенті йде війна. There is a war in the European continent. До когось вона близька, до когось вона дуже далека. Someone is really close to it, someone is really far from it. Але йде війна, де гинуть кожний день люди. But there is a war going on when people are dying every day. А це означає, що хтось із нас не виконує обов'язків. It does mean that we are not doing our responsibilities. Мені чомусь здається, якби в нашій дискусії приймав участь генерал де Голь або прем'єр Черчилль, він би сказав: "Шановні колеги, he would say, dear colleagues, подивіться уважно на європейську політичну карту. Take a closer look at the European political map. Вам не здається, що від Балтійського моря Don't you think that from the Baltic Sea, до Чорного моря, to the Black Sea, Каспійського моря, Caspian Sea, вибудована в Європі широка, велика залізна завіса. There is a huge iron curtain built in Europe. Яка ділить Європу на дві частини. Which is dividing Europe in two parts. На схід від цієї завіси феодальна азійська імперія. From the east of this curtain there's a feudal Asian empire. На захід від цієї стіни вільний, демократичний європейський світ. From the west of this iron curtain there is the free democratic world. І насправді це є головний політичний конфлікт. And in truth this is the main political conflict. Це не тільки конфлікт ідеології. It's not only the conflict of ideology. Це не тільки конфлікт демократії і недемократії. It's not only the conflict of democracy and non-democracy. Це не тільки конфлікт брехні
популізму, нечеснот і відповідальності і поміркованості. It's not only conflict of lies and disgrace and dishonor. Мені здається, що це конфлікт між рабом і вільною людиною. I think this is the conflict between a slave and a free man. Якщо ми хочемо дати відповідь на ці виклики, you want to respond to me, if we want to respond to these challenges, а ви маєте на увазі, кожний регіон, який я називав на початку нашої розмови, but mind that every region that I named during the beginning of our conversation, уже прийняв на сьогодні російську військову базу. Has already deployed a Russian military base there. Звісно, немає одного самодостатнього компонента, взявши який, ми б зняли з порядку дня цей виклик і цю проблему. Of course, there is no one single solution to this problem. Важливо говорити через дипломатію. It's important to talk through diplomacy. Але давайте визнаємо, що дипломатія не самодостатня. But let's agree that diplomacy is not only the one thing. Особливо той формат, в якому ми вимушені зараз бути. Especially the format we are forced to be right now. Не самодостатній мілітарний компонент. The military component is also not the only solution. По багатьох причинах. Я не хочу нікого образити, але мені здається, Європа з певного часу втратила як дипломатичний інструмент фактор сили. I don't want to offend anybody, but I think that Europe has lost the democratic instruments. Те саме можна сказати про гуманітарний компонент, який би він важливий не був. Він не самодостатній. Something about the humanitarian component could be also important, but it's not solving alone. Але ми сьогодні говорили про це, на жаль. But today we were speaking about that. По відношенню подій на сході Європи. Regarding the events to the east of you. Сьогодні в Європі немає жодної гуманітарної публічної програми. There is none any humanitarian public program in Europe. Ви знаєте, немає жодної публічної програми Організації Об'єднаних Націй. There is none UN United Nations program, humanitarian program available. Але навіть якби був цей компонент наповнений, я б стверджував, що він не самодостатній. But even if this component will be present, I would say that it will not be enough. Про санкції я вже якось говорив. I already said about the sanctions. Я вам чесно скажу. I'll be honest. Коли Україна в 1994 році when 1994 Ukraine ставила останню крапку в ядерному роззброєнні, did the last part of the disarming, nuclear disarmament? Бо ми вважали тоді, що ми перегортаємо аркуш холодної війни. Because back then we saw that we are turning a new page in the Cold War book. Так ось, коли ми в той час підписували ці документи, when back then we were signing these papers, які забезпечували територіальну цілісність, would, grant our the суверенітет, sovereignty. Ми вважали, що ми, Україна робить великий політичний подвиг. We were saying that Ukraine was doing a big political move. Ми ніколи не думали, що після цього ми забудемо Хельсінську декларацію, we never saw that after that we forget the Helsinki що та конструкція безпекової політики, яка виписана в 1970-му році в Європі і світі, that this construction of the diplomacy which was forged in 1970 back in Europe отримає перший свій збій в питанні територіальної цілісності України. Would get its first failure in the question of the territorial integrity of Ukraine. Я не говорю про економічний компонент. I don't talk about the economic component. Фінансовий компонент. Financial. Ми ведемо війну з Росією один на один. We are fighting Russia one versus one. Я вас запевняю, в Європі ні одна країна не зможе вести війну один на один проти Росії. Cannot fight Russia alone. Ми живемо в цій реальності. We're living in this reality. У нас кожен день стріляють. Every day there кожен shootouts. День вбивають. Every day there is killings. Але вибачте, ми цента не отримали but, sorry, we haven't got any sense від міжнародної спільноти. From the international community.
Я економіст. I'm an economist. Я ніколи не думав, що будучи на такому рівні боротьби з окупацією і агресією, I never saw that being on this level of fight with the occupation and aggression, ми фінансово залишимося один на один. We'll be also financially unstable. Я ніколи не думав про це. Never thought about that. Я не думав, що ми прийдемо до девальвації національної гривні в 350%. I never thought that there would happen a devaluation of the Ukrainian currency at 350%. Що ми будемо жити в інфляції 48%, як в минулому році. That we will live in an inflation of 48% like it was previous year. Це найбільша інфляція серед 150 країн світу. This is the biggest inflation rate among 150 countries in the world. Другими словами, печально можна розповідати ще багато-багато нюансів. You can tell a lot about of different things. Які сьогодні окутали Україну. Which today encompassed Ukraine. І здається, дуже важко світ консолідується навколо цих викликів на сході Європи. But it seems like the world is hardly consolidated among these challenges on the east of Europe. Я вранці якось говорив, можливо, ми подумаємо, щоб ця культурницька повістка дня In the morning I was telling that maybe this cultural знайшла місце в нашому інституті. Issue would find a place in our institute. Я поясню чому. I would explain why. Але перед цим хотів задати риторичне запитання. But I would like to ask a rhetorical question. Як ви думаєте, чого боїться цар? How do you think what Tsar, what the king is afraid of? Фюрер. Фюрер. Дуче. Диктатор. Dictator. Двох речей. Like two things. Реакції власного народу. The reaction of its own citizens. І реакції світу. The reaction of the world, the international community. Реакцію власного народу я не буду коментувати. I wouldn't comment about the reaction of its own citizens. Це окремий диспут треба робити. It's a separate discussion. А от щодо реакції світу, what about the international мені response? Ця тема виглядає дуже раціональною. This topic seems really rational to me. Нам треба пройти дорогу, як європейцям, чесним, сміливим політикам. Нам треба пройти дорогу. We need to cross the road as the politicians, courageous politicians. Від чесної дефініції. From an honest definition. Війну треба називати війною. We need to call war war. А не АТО. But not into terrorist operation. Або якийсь локальний конфлікт. Or local conflicts. І на війну треба мати спільний план дій. We should have a common agenda for in case of war. Другими словами. In other words. Якщо ми хочемо зняти з порядку денного ту зону нестабільності, яка породжена за останні роки на сході Європи. If we want to take from the agenda this zone of instability which exists in Europe in recent years. Ми всі повинні навчитись говорити одним голосом. We need to speak in one voice. Зло назвати зло. Call evil evil. Війну війною. Call war a war. А правду правдою. And truth truth. А це означає This does mean що в нашому профільному інституту that in our profile institute перед нами стоїть велика задача we have a big challenge загальноєвропейського діалогу the whole European dialogue і культурної дипломатії and cultural diplomacy. Бо я глибоко в цьому переконаний. Because I'm deeply concerned about this. М'яка сила weak power публічна сила public power це те, що найглибше може повпливати this is what can impact the most окрім традиційних хрестоматійних речей except the traditional approach solving issues відповіді війни in response які в нас ведуться на сході Європи which is carried out in the east of Europe насправді все в наших руках actually everything is in our hands проблема тільки одна the problem is only one Ми станемо солідарні. We need to be solidarity. Чи кожен буде дивитися на те, що відбувається, з думкою, що та моя хата з краю. Or everybody would be watching and thinking this is not my issue. My house is somewhere Знаєте, else. В житті дуже часто починає горіти якраз крайня хата.
You know, in the world, sometimes the burning starts at some house from an edge. І тому я прихильник відкритого діалогу. And I do like the open dialogue. Діалог нас виведе на те, що ми консолідуємося, і в нас появиться спільне бачення, як побороти зло. Dialogue should have enable us to open this vision, together vision, and tackle common problems. І останнє. And the last one. Не треба запитувати, по кому дзвонить дзвін. We don't need to ask who's being asked for. Sorry, this is a Ukrainian proverb by failed to trust. To whom the bell rings. To whom the bell rings. Ну, ви зрозуміли, я думаю, да? But I hope you have understood. Дякую. Thank you. Спасибо, президент. I'm sure that there will be also questions and comments for you. Yes, please. Mr. President, thank you very much for attention and for your speech. That I'm Tabriz Jafarov from Azerbaijan, and you have a great career, and I think that you have a lot of information and a lot of practices on this topic. And the short question is that we have a lot of international organizations, and all as well as we have a lot of international documents, resolutions, but we have as well as we have implementation trauma. And what is this? How do you think about this that is very important for our community and for our global process? You know that. That now and how do you think maybe we have to change the mechanism of the international organizations, for example the UN and other international organizations, but because of this is why at the moment this mechanism, this principle of these organizations is not working, and it's very important for me. How do you think as a president, as a you? Thank you. Я, здається, сьогодні приводив приклад, задавав риторичне запитання. Коли збирався останній формат врегулювання конфлікту в Нагірному Карабасі? I think I was giving an example today earlier. When was the last time there was the discussion about the Karabakh region question today? 5 років назад. 5 years ago. А це говорить про те, що формату немає. It says that the format does not exist. Цей конфлікт заморожений. This conflict has been frozen. А значить, він комусь вигідний. It does mean that somebody is interested in it. Війна продовжується доки вона вигідна. The war is continuing until that moment that somebody is interested in it. Чи в гарячій фазі, чи в холодній фазі. Doesn't matter, is it a cold or hot phase? Тому друга моя думка. Because my second idea нам треба вийти з оцінки чи абхазького, чи нагірно-карабахського, чи кримського, чи придністровського конфлікту. Вийти з оцінки регіонального конфлікту. We need to step out of the evaluation of the regional conflicts as the whole. Насправді це геополітичний конфлікт. Thing is a geopolitical conflict. Це не боротьба за територію. It's not the fight over the territory. Це не боротьба за землю. It's not the fight over the land. Це боротьба за простір. This is the fight for the surface, for the space. І коли ви уважно дивитеся, if you would look closely. Нагорний Карабах, Південна Осетія, Абхазія, Крим, Кримія, Придністров'я, Придністров'я, Донбас. Донбас. Східна Європа, яка у хрестоматії історичній була поясом стабільності. The Eastern Europe used to be the belt of stability. Before, сьогодні вона пояс нестабільності. Today is the belt of instability. Заморожений конфлікт говорить про одне. The frozen conflict say only one thing. Одній стороні вигідно, щоб нерозв'язаний конфлікт військовий залишався в замороженому стані.
one party is interested, the conflict remain frozen. Тоді Азербайджан як держава. In this case, Azerbaijan is the state. Є проблема. Has the problems. Грузія, яка не врегулювала два конфлікти, є проблема. Georgia, which also had some conflicts, also Україна, яка не врегулювала і живе в гарячій війні, є проблема. Also, Ukraine has the problem with the conflict. Придністров'я є проблема. Приднестровье region also has the problem. Скажіть, будь ласка, кому у Європі потрібна проблема? Tell me, please, who needs some problems in Europe? Ми повинні бути успішні. Ми повинні бути прикладом рішення проблеми. We need to be an example for solving the issue. А не носієм цієї проблеми. But not the carrier of the issue. Тоді у нас друга розмова в Брюсселі буде, в Берліні, в Європі. Otherwise we have a different talk in Brussels, Europe and Brussels, Berlin. І Путін мітив саме головне. For instance, Putin was aiming for one main thing. Дестабілізувати в нас ситуацію. Destabilization of the situation. І показати для Європи, що це конфлікт національний. And show to the Europe that this is a national conflict. І тому європейським інститутам не треба втручатися туди, світовим інститутам не треба втручатися. So that's why the European institution and the world institution should not interfere with that issue. На ваше запитання я можу сказати те, що одного формату немає, якому б я вірив і сказав, що давайте ми цей організуємо формат, і він достатній для врегулювання. To responding to your question, I would say that there is not format existing that would solve the case entirely. Наприклад, якщо в українському, в українській ситуації. For instance, in Ukraine situation. Ну, очевидно, у нас є Будапештський формат. Of course, we have the Budapest format. Де гаранти написали свої заяви. When they had guarantees. Для чого нам формат з ЛНР, ДНР? Why would we need a format with ЛНР, ДНР? Ми ж розуміємо, що джерелом війни не є ЛНР. We do understand the source of war is not internal dispute. Джерелом війни є Росія. The source of the war is Russia. Путінська Росія. Putin Russia. А Путін ходить з німбом на голові в білій простині і каже, що я миротворець. He is pretending that he is a peacekeeper. У нашого одного філософа був такий вислів. One philosopher had a saying once. Правда і неправда на цьому світі ходять обнявшись, мов дві сестри. The truth and untruth are walking towards this world, holding hands as two sisters. І мало хто навіть із розумних людей знає, котру як звуть. And none of the intelligent people know who is who and how to name one or another. Я переконаний, що нам треба формувати більш усвідомлену, спільну європейську платформу по цих викликах. I do believe that we need to form the common European platform to tackle these issues. Це найбільша проблема Європи. This is the biggest problem of Europe. Це не національні проблеми. It's not the national issue. А раз геополітичний характер проблеми. But the geopolitical foundation of the issue. Її можна вирішувати тільки геополітичними інструментом. We can solve it only by geopolitical instruments. Дякую. Thank you. I would like to thank you for your speech. My name is Alexandrina. I'm from the Russian Federation. And my question is the following. What's your opinion about why Ukraine is not anymore considered as a candidate for joining the European Union? It was during this week. How will you explain these changes in the behavior of European countries? And don't you find it's a reaction of international world towards the dictator's action? Thank you. Could you repeat one more, the last part? The last question? Sorry. Don't you think that this is a reaction of international world towards the dictator's action? Ви могли б російською мовою задати? На русском языке. Задайте, пожалуйста. Мира на
на действия диктатора. Хороший слово. Хороший вопрос. Хороший. Вы знаете, когда в 2008 году мы проводили Будапештскую конференцию, you know, in 2008 we had a Budapest conference. Відносно вступу України, приєднання України до ПДЧ, плану дій відносно членства в НАТО. About the action plan for joining the NATO, 2008. У нас були проведені прекрасні переговори з ключовими європейськими гравцями. We had beautiful negotiations with the key European players. За день до цього був візит офіційний американського президента в Україну. One day before that there was a visit of the American president to Ukraine. Де я був переконаний, що на 80% рішення про надання Україні і Грузії плану ПДЧ по суті досяжне. And I was 80% sure that the decision to give to grant the Ukraine and Georgia the permission to join the agenda for joining the NATO was almost reachable. Потім почався пленум НАТО. Then there was a session of NATO. Ми провели 3-4 години дискусії по цьому питанню. We had 3 or 4 hours discussing this issue. Потім прилітає Путін. But then Putin arrives. В другій половині дня. In the second part of day. Але в нас ще дискусія не закінчилась. We haven't stopped our discussion. Ми отримали перший меморандум. We received the first memorandum. Який мені читати не хотілося. Мені соромно було. She didn't want to read because it was it was pretty sad about it. Це була редакція, яка абсолютно неприйнятна для України. There was different edition of a document which was completely unacceptable for Ukraine. Потім біля України об'єдналось десь 8 країн. There was 8 countries united around Ukraine. Поляки, країни Балтії, Poland, Baltic countries. Румунія є країна, де проходить саміт. Where was the summit held? І ми почали групою ходити до лідера одного, другого, третього. Чому він таку позицію займає? And we started to go within this group to other leaders and asking why are you having this position regarding the document. Я не хочу розкривати багато нюансів. I don't want to say a lot of details about this. Ми дещо змінили в редакції. Something was changed in the edition of this document. Заклали перспективу НАТО. There was a perspective of NATO in the document. Я полетів додому в Київ. I went home to Kyiv. Але на душі в мене було відчуття, що перспектива членства або багато нюансів, які стосуються цього питання, інколи вирішуються не в Брюсселі. But I had a feeling that the perspective of a membership in NATO or some other issues are not being solved in Brussels. Я три крапки ставлю. Це для того, щоб кожен догадку мав. Що я хотів сказати? У 2008 році я підписую документ з президентом Франції Ніколасом Саркозі. Він тоді головуючий був у Євросоюзі. He was leading in the European Union. Де було записано? There was written in the document. Європерспектива України. The Euro perspective of Ukraine. Це документ, який підписаний у 2008 році. It was a document which was signed in 2008. І тому, коли сьогодні мені говорять, when today I'm being told, що Україна не має європейської перспективи, that Ukraine does not have any perspective to be in the EU, що країна, яка добровільно пішла на європейський компроміс по ядерному роззброєнню, that the country that voluntarily gave up the nuclear arms, і віднині не може розраховувати на безпеку і допомогу, but in the other case cannot wait for any assistance from international community, країна, яка в роки Другої світової війни втратила 10 мільйонів людей своїх, захищаючи Європу.
10 million people during the Second World War by protecting Europe. 800,000 тільки під Берліном лягло. 800,000 only near Berlin were lost. І на таких умовах нам оговорюють відсутність оборонної безпекової допомоги. In such conditions, we are talking about the lack of defense for the country. Я відверто скажу, мені соромно. I would say I'm ashamed. Я не про це мріяв. I was not dreaming about that. Ми не другий сорт. We are not some kind of second sort. Ми ті партнери, які багато разів об'єднані Європі. That a lot of times in the United Europe показували свою значимість. Had shown our responsibilities. І те, що відбувається, that what is happening. Я знаю, як коментувати. I don't know how to comment this. Але це дуже приватно. But it will take also a lot of time. Тому ви мене обережіть, щоб я вже в деталі ті не йшов. Прийде час, я думаю, Європа схаменеться. So I think that the time will come when the Europe will understand some important questions. Thank you very much. Thank you, Mr. Yushchenko.